Ну і наразі ми зможемо, власне, отримати коментар від прес-служби поліції з цього приводу. І вже Юля трішечки пізніше це відбудеться. Ну а зараз на прямому зв'язку з нашою студією ви бачите керівника муніципальної варти Києва Ігоря Марі, він виконуючий обов'язки директора КП «Муніципальна охорона». І, власне, сьогодні ми хотіли б у вас дізнатися, от що сталося на Микільській Слобідці і яке ви для себе вже знайшли пояснення? Доброго вечора. Ну, що сталося? Сьогодні знову забудовник вирішив знехтувати трохи всіма принципами своїми і загальнолюдськими, і знову почав заводити техніку на територію свого так званого будмайданчика. Муніципальна варта охорона завжди була, є і буде на боці громади міста Києва. Але сьогодні там були не тільки тітушки, як то кажуть, але і поліція трохи допомагала цим товаришам в лапках. Як діяла, власне, поліція? Ще раз. Як діяла поліція, на вашу оцінку? Ну, поліція відтіснила муніципальну охорону, відтіснила місцевих жителів, створила коридор для проїзду цієї техніки. І тим самим сприяла потраплянню техніки на будівельні мети. Скажіть, будь ласка, чи є потерпілі серед працівників як муніципальної варти, так і між мітингувальників, серед мітингувальників? На щастя, немає. Немає. Добре, скажіть, будь ласка, що ви плануєте діяти в подібних випадках? Що ви, власне, хочете ще з'ясувати? І на який коментар від прес-служби поліції ви чекаєте? Ну, по-перше, буду з висоти, як то кажуть, або зі своєї посади рекомендувати вже вирішити питання з цією ділянкою, ну, керівництву міста. Тому що саме через те, що доля ділянки цієї земельної ще не вирішена, через це все і затягується так. Поліції хочу порекомендувати бути дійсно з народом, не тільки фігурально, але і, ну, як то кажуть, матеріально, я не знаю. Ну, тобто, щоб вони були дійсно з народом. І ще підтримати громаду Микільської Слобідки і сказати, що ми постійно будемо рядом. Все. Так, і скажіть ще, будь ласка, чи спілкувались ви з представниками поліції на місці якраз під час цієї сутички? І що вони вам говорили? Як пояснювали? Але потім спілкувалися. Ну, вони апелюють до того, що ділянка начебто у власності приватній. Але ділянка то у власності, але дозволів на будівництво, містобудівних умов, якихось будь-яких документів місто не давало і не дасть. Тому використовувати за цим призначенням, ну, її неможливо і незаконно. Тому якщо ми всі за закон, ми маємо бути за закон. Ось це. А скажіть, подальші ваші дії. Ну, тобто, це ж не закінчиться лише виключно сьогоднішньою сутичкою. Ви розумієте, що подальші дії, вони будуть відбуватися з боку незаконної, так, забудови. Ну, тобто, без відсутності, власне, цих дозволів, це, по суті, незаконна справа. Ви завтра будете присутні на цьому майданчику? Чи плануєте ви бути там щодня, допоки це все не вирішиться законним шляхом? Ми там щодня вже не один місяць. Перше. Друге, а вже ж будемо підтримувати громаду Слобідки. Позиція міста, мера, особиста позиція, позиція керівництва міста не зламна. Забудови там не буде. І я закликаю поліцію нам в цьому допомагати. Вірніше, не так, щоб ми допомагали поліції виконувати її роботу, яку вони мають виконувати.
Зрозуміло. Дякую вам за коментар для телеканалу «Київ». Я ще раз хочу нагадати, на прямому зв'язку із нашою студією сьогодні був Ігор Марій. Це виконуючий обов'язки голови комунального підприємства «Муніципальна варта міста Києва». Ну і, власне, ми, продовжуючи цю тему, маємо сьогодні ще зв'язатися не тільки із представником муніципальної варти, а з нашим журналістом, Олена Якименко. Вона зараз перебуває, ми знаємо, на місці і, власне, розкаже, що зараз там відбувається, що вона бачить, чи змогла б вже поговорити із громадянами. Отже, Олена Акіменко, добрий вечір тобі. Розповідай, будь ласка, чи вдалося тобі поговорити із громадою, що вони кажуть взагалі. Ну, все, що ти чула і знаєш, розповідай, будь ласка. А друзі, вітаю Яніно, вітаю всіх вас. І ось я, власне, тут знаходжусь, де громада зібралася, біля своїх таких барикад. І хотілося б мені ось звернути увагу на цю таку табличку, на якій написано «Барикаді 85 днів», щоб ви, власне, розуміли приблизно, оскільки тут триває саме от ця історія, яка сьогодні шокувала мене і шокувала дійсно такі всю громадськість міста, хто пильно слідкує за тим, що відбувається з будівельними майданчиками, з забудовами, які можуть бути санкціоновані, не санкціоновані. От біля мене зібрались люди, власне, які сьогодні цей весь натиск тримали. І мені б хотілося, щоб ви послухали пряму мову, власне, що відбувалось, от як розповідали мені представники громади. Ну, безпосередньо, от пане Олеже, який стоїть біля мене, от послухайте, будь ласка, що він розказав. Сьогодні продовжились ганебні явища, котрі вже відбуваються місяць. Поліція разом з тітушками співпрацюють, вони б'ють наших активістів, вони пошкодили нашу барикаду, котра протистоїть, власне кажучи, незаконній забудові. І сьогодні ми побачили цікавий тандем – поліція та тітушки, котрі завозили будівельну техніку на незаконний об'єкт, кажу ще раз, на паркову зону, комунальну ділянку, де мало розвиватися парк, гуляти діти. Отож, друзі, дійсно такі, а ви послухали зараз, що відбувається. Ми пройшли все ж таки до автобусів, які стоять і в яких знаходиться поліція. Ці автобуси знаходяться, їх два, вони до сих пір тут знаходяться на цій території. Я постукала, я намагалась поспілкуватися, але мені не вдалося. Єдине, що підійшов до мене представник, який представник за довіреністю, і він, от, власне, розказав версію, за якою вони пояснили мені, чого саме вони, от що саме це буде тут, от на березі. Знову таки, ми знаємо про те, що від води у нас повинно бути 100 метрів, друзі, не менше. А там, от власне, послухайте, що він говорив. Від краю забору води до краю приватної земельної ділянки Товного Слобідка 86 метрів. Транспортні засоби приїжджали на земельну ділянку власника. І люди, відповідно, які виступають проти, вони вчиняли, по суті діла, незаконні дії, а саме кидали в ці машини відповідні каміння, побили техніку, побили скло. Ну, це все зафіксовано, зараз оформляються відповідні документи, будуть передані до правоохоронних органів. В цій сутичці постраждали люди. От, власне, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, хто постраждав, що от, які такі були активні дії? Наші місцеві активісти, місцеві мешканці. Ось людина, будь ласка, тільки що з райвідділку поліції. Поліція, котра мала захищати людей від тітушок і так далі, от затримали місцевого мешканця. Ну, по факту поліція нікого не захищала, крім тітуханів. Відтісняли людей, не давали прорватись до техніки, щоб заблокувати проїзд. Дивіться, порваний одяг. Я перепрошую, як вас звати, скажіть, будь ласка. Олег. Пане Олег, я дивлюсь на вашому одязі якісь такі червоні сліди на вашому обличчі. Що це? Ну, це краска, я не знаю, хто її кидав, звідкись прилетіла. Там. Вас протримали у відділку, я так розумію? Так, протримали більше 3 годин. Що вас питали, що вам говорили, що вам інкримінували безпосередньо, скажіть нам? Ну, значить, інкримінували хуліганство, там ще 296 стаття, якась 345, що я там... Це напади на працівників поліції. Так, напад на працівників поліції, там непокора правоохоронним органам. Вони ось таке. Я зрозуміла. Ну, як ви зараз себе почуваєте, скажіть? Ну, так, трошки виснажений, але готовий далі боротись.
Отож, друзі, ви бачите, що боротьба тут іде, ну, можна сказати, навіть вже не на життя, а вже все набагато серйозніше. Взагалі, от скажіть, будь ласка, який настрій, як ви далі будете, от що ви, які ваші плани подалі? Настрій бойовий, ми зараз бачимо ганебні дії від працівників поліції, ми бачимо незрозумілу позицію досі міста. З однієї сторони, Віталій Володимирович Кличко пише дописи в Фейсбуці про те, що він на стороні громади, про те, що будуть блоки. Власне кажучи, на нараді ми піднімали питання, що муніципальна варта охорони комунального підприємства, котре за кошти платників податків має захищати людей і комунальне майно, мала б їх захищати. Сьогодні вони стояли в стороні з незрозумілих причин, чому вони це так поводять. Так само поліція, котра неадекватно захищала забудовника разом з тітушками, провозила незаконно будівельну техніку, на прибережну зону, все те, що ви говорили, пам'ятку ландшафту, а настрій бойовий. Вони таким чином намагаються зламати і залякати нашу громаду. Ми їх не боїмося, і позиція у нас однозначна. Продажній поліції виключно може бути ганьба. Друзі, ганьба поліції! Ви бачите, дух бойовий у нашої громади. Зупинятися ми не будемо. Ми настроєні рішуче. Жодна продажна поліція, жодна місцева влада, котра не дотримує своїх обіцянок, ніколи в житті не зупинить нашу громаду. Ми як пікетували, ходили під КМДА, ходили під Офіс Президента. Ми і надалі будемо продовжувати боротьбу. Забудовник зараз чинно тисне нашу громаду, намагається фінансово розповісти, що ми йому завдали збитки на 32 мільйони гривень. Погрожує нашим активістам, нашим лідерам нашого протесту, постійно погрожують, ріжуть шини під будівлею, розповідають, як вони ходять додому ввечері, як їм може бути в один прекрасний день погано. Наймають місцевих наркоманів. Все це кришує поліція, дільниче, Дніпровське районне управління поліція. Однак нас не зламати, нас сьогодні ввечері багато, ми чергуємо 24/7 і здаватися ми не будемо. Ми тут живемо, ми прекрасно розуміємо, що ці ділки не живуть тим і за копійку вони маму рідну продадуть. Однак тут живемо ми, тут живуть наші діти, наші майбутнє покоління і на Микільській Слобідці виключно має бути парк. Парк на Слобідці! Парк на Слобідці! Парк на Слобідці! Отож, друзі, ви зрозуміли, що настрій бойовий тут гаряче, на Миколи Слобідській, на Микільській Слобідці, перепрошую, гаряче. Хочу єдине, що сказати, що дійсно вас місто підтримує, друзі, і я сподіваюся, що все владнається, все буде добре. Отак, така ситуація тут. Ну, тримаємо.